Частина полонених у Росії моряків є випускниками та курсантами Вітчизняного інституту ВМС. Після анексії Криму цей виш переїхав із Севастополя до Одеси. І деяких моряків-викладачі пам'ятають і досі, адже хлопці стали героями ще на студентській лаві. Чим прославилися і чому стали зразком відданості Україні, розкаже Андрій Анастасов. Одеська морська академія «Інститут військово-морських сил». Саме сюди з окупованого Криму переїхали нахимівці. Серед них і Богдан Небелиця, нині захоплений у полон командир бронекатору «Нікополь». Ось навесні 14-го року він посміхається у Севастополі. Відразу після того, як з іншими товаришами відмовився присягнути Росії та заспівав гімн України. Ми покажемо, що ми браття. Творчі, вдумливий, працелюбний – так говорять про свого випускника Богдана викладачі. Ще один полонений – їхній курсант Владислав Костишин. Також переїхав до Одеси з Криму. На бронекатері стажувався один з найкращих на своєму курсі. Я більш ніж впевнений, що ці хлопці морально стійкі, сильні і віддані народу, щоб пройти через ці випробування. У мене в цьому особисто сумнівів немає. З особистого спілкування і знання цих військовослужбовців. Крім них, у російському полоні випускник інституту Андрій Драч та курсант Богдан Головаш. Та ще 20 українських моряків. Викладачі, обурені поведінкою росіян, кажуть, подумки всі зараз із хлопцями. Те, що вони офіцери з великої букви, в цьому не сумнівається ніхто. Ну, а фізичні навантаження їм треба перебороти. Викладачі впевнені, у складній ситуації біля Керченської протоки командири обох бронекатерів діяли мужньо та адекватно. І хоча могли відірватися від погоні, не залишили побратимів. Вони з легкістю могли розвернутися, застосувати свою швидкість, маневр. Але хлопці не залишили буксир, який не має швидкості, не має таких можливостей. Курсанти кажуть, те, що зараз відбувається з полоненими, для них стане ще одним моральним поштовхом бути стійкішими. Так само, як це було, коли хлопці заспівали український гімн на Кримському плацу. Наші курсанти будуть бачити, що наші моряки, які зараз там, вони не здаються. І ми зараз тут не маємо здаватися. Наразі курсанти інституту мають намір усіляко підтримувати родини полонених і сподіваються на найшвидшу зустріч з моряками. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеса.